Якщо хтось після того посміє хаяти закон, після того, як в 2019 році було 72%, а після того, як прийняли закон, стало 95%, то ми можемо казати, що ця людина просто бреше нам в очі. Дозвольте, я буду хаяти цей закон. Ви не тікаєте, і не буду брехати, а буду казати бреше. Правду. Прошу. Ви натякаєте, що пані Ірина натякаю, бреше? Я не зрозуміла, що... хто бреше. Той, хто говорить, що закон є поганий, і хто був проти прийняття цього закону. Пані Ірина що... каже, що у ньому є помилки, значить це... Так, пані я Ірина кажу, в ньому є вади, що... дуже серйозні ви вади. Ви говорили, що це є ліберально-гібридна модель, приймати, а нам потрібна національна модель. Найгірший, який так, може він бути. Найгірший з усіх трьох. Із того найгіршого закону усіх ми маємо трьох найкращий найгірший результат. Закон. Де? У Львові? У Львові ми маємо 4 російські школи, які ми з ними маємо ми нічого не можемо зробити. А пан Веремчук мовою. Просить пані порадити, як би то так зробити, щоб в нас була така динаміка. З російськомовної Одеси. Так. З російськомовної Одеси. Україномовному Львову. То в чому ж позитив? Добре, можна я дуже важливий нюанс, який зачепила шановна пані з Одеси. Пані з Одеси говорила про термінологію. Термінологія, математика, фізика, хімія і інші дисципліни – це вже вища школа. Що ми отримали в мовному законі в плані термінології? Це, здається, 21 стаття «Мова науки». Катастрофа. Ми отримали, що кандидатські дисертації, докторські дисертації, монографії і все решта, що стосується наукового дискурсу, можна робити через сполучник «або». Або українською, або англійською. Що було в мовному законі? В моєму законі було, що вся наукова сфера обов'язково державною мовою, але кожен науковий твір може бути перекладений іноземною мовою. Що це означало? Це означало, що ми постійно актуалізуємо поняттєву базу своєю рідною мовою. Після того, коли ця поняттєва база актуалізована і одягнена в слово, ми можемо це наше питоме слово, зокрема наш питомий термін математичний, наприклад, косина, а не лише діагональ, перекладати будь-якою мовою. Що ми тепер бачимо в вищій освіті? Суцільна, дика, варварська англіїзація. Викладачів просто в дикий спосіб, не даючи їм звань доцента і професора, заганяють у платформу Scopus і Web of Science, і вимагають від нас публікувати статті, писати монографії, мене, зокрема, україніста, писати монографії якою мовою? Англійською. Я за вивчення англійської мови. Французької, німецької, польської, болгарської, грецької. Але я за те, щоб науковий продукт творився своєю мовою. А потім ми ж його перекладали. Тоді не буде проблем ні з фізиками, ні з хеміками, ні з математиками, бо вони будуть знати і чужу мову, але будуть розуміти, що матрицею є своя рідна українська мова.